Рено переживає епоху повернення до класики, переосмислюючи її в сучасному стилі. Після відродження R5 та R4 настала черга ще одного улюбленця 90-х – компактного та привабливого Twingo. І так, тепер він електричний. Цікаво, що якщо R4 та R5 повернулися через десятиліття після зникнення, то Twingo пішов на пенсію зовсім недавно – 2024 року. Та замість того, щоб продовжувати стиль третього покоління, дизайнери звернулися до оригінальної моделі. Перший Twingo з'явився в 1992 році і одразу став яскравим прикладом того, як уміє робити компактні машини французька промисловість. Незважаючи на свою абсолютну простоту і потужність всього в 60 кінських сил, хетчбек був дешевим, харизматичним і доступним у багатьох яскравих кольорах. Тепер Renault Twingo E-Tech 2026 року – це сучасна інтерпретація культового міського хетчбека. Французи зробили ставку на простоту та функціональність, зберегли відомі риси оригіналу, але додали актуальні технології та рішення, які роблять життя у місті простіше. Перший концепт показали ще в 2023 році, потім цієї зими – прототип із готовим інтер'єром, а тепер перед нами серійний варіант. І головне – заявлена ціна – близько 20 тисяч євро. У світі, де електромобілі часто асоціюються з чимось дорогим та не досить доступним, новий Twingo може стати саме тим, чого не вистачає Європі – простим, симпатичним та по-справжньому народним електрокаром. Renault особливо пишається, що новий Twingo був створений лише за 2 роки або 100 тижнів. Для європейського автопрому це справді швидкий результат, і тут допомогла програма розробки LIP100. Головну роль у прискореному циклі відіграв новий дослідницький центр французької компанії у Шанхаї. Крім того, у створенні Twingo брали активну участь і інші китайські компанії. Launch Design допоміг із загальною концепцією електромобіля, Kettle створював батарею, а Shanghai і Drive відповідала за електромотор. Такий підхід дозволив не лише прискорити розробку, а й скоротити витрати і, як наслідок, знизити кінцеву ціну новинки. Надалі за таким же принципом створюватимуться й інші нові моделі Renault. Втім, вигляд нового Twingo все ж таки намальований у Франції і є сучасною інтерпретацією моделі першого покоління, а гама кольорів кузова складається з 4 відтінків – яскраві зелений, червоний і жовтий, а також класичний чорний. Новий хетчбек не втратив своєї відомої жаб'ячої мордочки, круглі фари, горизонтальні решітки радіатора і потрійні повітрозабірники на капоті роблять його відразу помітним на дорозі. А вже ж, не кожний може знайти привабливість у мультяшних денних ходових вогнях, але принаймні виробник встановив звичайні дверні ручки на серійний Twingo, відмовившись від схованих як на концепті. Компактний профіль та закруглена задня частина підкреслюють його грайливий характер. Покупці давно перестали задовольнятися дводверками, тому новий електромобіль, як і попереднє покоління, отримав задні двері. Дизайн Twingo по-справжньому життєрадісний та харизматичний. Він виділяється серед одноманітних машин на вулицях, але при цьому залишається напрочуд компактним. Довжина – 3789 мм, ширина – 1720, висота – 1491, а колісна база – 2493 мм. Плюс діаметр розвороту всього 9,87 метра. Під повним навантаженням дорожній просвіт знижується зі 143 до 118 мм. І він, як і раніше, легкий – близько 1200 кг. А ще варто відзначити диски – стандартні – 16 дюймів, але для любителів яскравого вигляду є 18-дюймові. Щоправда, комусь це може здатися трохи перебором для такого крихітного хетчбека. Інтер'єр нового Twingo став менш ностальгічним та більше орієнтованим на сучасні технології. Тут є 7-дюймова цифрова панель приладів і 10-дюймовий екран інформаційно-розважальної системи з Google Maps та Google Assistant в топових версіях. А в деяких комплектаціях навіть з'явився власний аватар-помічник на ім'я Renault, який підкаже, де зарядити машину або відповість на інші питання.
Тим не менш, Рено віддає шану минулому, використовуючи колір кузова в салоні, як це було зроблено в Твінго першого покоління. Бічні накладки на передніх дверях – це не окрема деталь, а частина кузова пофарбована разом із рештою автомобіля. Це, мабуть, економить гроші компанії і візуально пов'язує новий автомобіль із попередником. Селектор передач перемістився за кермо, але приємно, що фізичні кнопки нікуди не поділися. Наприклад, 3 обертові ручки клімат-контролю і велика кнопка аварійки, як на машинах першого покоління. Центрального тунелю немає, замість нього окрема консоль із майданчиком для бездротової зарядки та підстаканники між кріслами. На кермі та дверях теж звичні кнопки. Від оригінального Твінго новий електромобіль запозичив 2 роздільні задні крісла із поздовжнім регулюванням на 17 см. Це дозволяє гнучко змінювати простір для пасажирів та багажу. Переднє пасажирське крісло теж складається. Можна перевозити довгі речі. Багажник стандартно вміщує 360 літрів, а якщо зрушити та скласти сидіння, об'єм зростає до 1000 літрів. Ще є підпілля на 50 літрів і кілька дрібних відсіків на 19 для будь-яких дрібниць. Новий Renault Twingo побудований на вже знайомій по Renault 5, 4 та Nissan Micra платформі A-MPR Small. Щоправда, для хетчбека її трохи укоротили. Задню багатоважелеву конструкцію підвіски прибрали, замінивши її простою напівнезалежною балкою від кросовера Captur. Для хетчбека передбачено єдиний варіант силової установки. У 4-му поколінні хетчбек повертається до переднього приводу, використовуючи електромотор, розташований спереду. Потужність, прямо скажемо, невелика – всього 80 кінських сил, а крутний момент – 175 ньютон-метрів. Розгін до сотні займає 12,1 секунду, а максимальна швидкість обмежена на позначці 130 км на годину. Якщо порівнювати із соплатформеними електрокарами Renault, які пропонують батареї на 40 або 52 кВт-години, Twingo e-Tech пропонує літій-залізофосфатну батарею всього на 27,5 кВт-годин. Причина проста – знизити вартість і наголосити, що це саме міський автомобіль. При цьому акумулятор з новим хімічним складом, який забезпечує запас ходу за циклом WLTP 262 км. У Twingo зарядка постійним струмом обмежена 50 кВт. Звучить не дуже вражаюче, але важливо враховувати розмір акумулятора, тому зарядка з 10 до 80% займає близько 30 хвилин. Цікаво, що енергія у Twingo може йти в обидві сторони. Машина підтримує двонаправлену зарядку через зарядний пристрій змінного струму на 11 кВт. Теоретично це дозволяє живити невеликі прилади або навіть підключати автомобіль до будинку в ролі батареї. Починаючи з 92-го року, тираж маленького хетчбеку перевищив 4 мільйони екземплярів, і в компанії Renault сподіваються розвинути цей успіх, тим більше враховуючи привабливу ціну Twingo e-Tech – менше 20 тисяч євро за базову модель. Більше того, французи пообіцяли, що навіть топ-версія електрокара виявиться не надто дорожчою. Виробництво новинки налагодять на заводі у Словенії, а старт-продаж намічено на початок 2026 року. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто. Тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.